Баскетболісти Дніпровського Дніпра у фіналі перемогли київський будівельник і стали переможцями традиційного передсезонного меморіалу пам'яті заслужених тренерів України Миколи Івановича Говорунова, Йохима Борисовича та Слицького. Змагання фінішували на майданчику спортивного комплексу «Шиннік» нашого міста. Вирішальному матчу передував поєдинок за третє місце, у якому зійшлися невдахи півфіналів Одеська Біпа і Миколаїв. Як з'ясувалося опісля, саме цей поєдинок став окрасою турніру, адже щоб виявити його переможця і володаря бронзових нагород, довелося вдатися до використання овертайму. Суперники почергово перемагали в кожній з чотирьох чвертей, допоки фінальна сирена не зафіксувала рівновагу в основний час 72-72. Зрештою, найбільше Миколаєва не вистачило, адже у додатковій п'ятихвилинці він 4-13 поступився без шансів на загальний успіх. Звичайно, за таких обставин фінал розпочався майже з півгодинним запізненням, на відміну від півфіналу. Проти Миколаєва цього разу наставник господарів Денис Журавльов практично не експериментував зі складом. Його команда діяла на майданчику майже ідеальним підбором виконавців, максимально наближеним до оптимального. Подібне вилилося у те, що дніпровці у перших двох періодах не залишили супернику будь-якої надії на успіх, святкувавши в них звитяги відповідно 25-12 і 25-17. Протягом усієї зустрічі столичні будівничі жодного разу не вели у рахунку, а до власного активу мають записати хіба що кращий показник за підбираннями. Натомість у всіх інших компонентах баскетболу вони виглядали безпорадними, що в підсумку і зумовило перемогу Дніпра з різницею у 26 очок 91-65. Найрезультативнішими гравцями у складі нашої команди стали Павло Ревзін, у якого 16 пунктів доробку, на один менше 15 забив Загреба. Ми набрались опыта и здесь показали свой уровень. И считаю, что сегодняшнюю игру с будивельником, с действующим чемпионом мы провели достойно. Но все равно это всего лишь товарищеский турнир. В сезоне, я думаю, все будет совсем по-другому. То есть будет на более жестче борьба. Но хорошую подготовку провели перед квалификацией в Еврокубке. У ході стислої урочистої церемонії нагородження кубок за третє місце на турнірі президент Федерації баскетболу Дніпропетровської області і баскетбольного клубу «Дніпро» Валерій Кондратів вручив команді Одеської «Біпи», після чого подібний трофей з його рук дістався капітану фіналіста змагань київського будівельника за другий «Щабель». А головний приз залишився у Дніпрі. Його від свого колеги, капітана збірної України і земляка Крила Фесенка, картинно отримав Станіслав Тимофеєнко, після чого президент його клубу мовив про те, що команда готова виконувати завдання усіх її уболівальників і прихильників якнайкраще у сезоні, виступити у всіх, без виключення, турнірах, першим з яких буде старт у Кубку ФІБА Європи. Завдання від болельщиків нашого міста, тому як ми довго обіцяли участвувати в Єврокубках, і от намагаємося своїми силами, своїми воспитанниками пробивати окно в Європу. Тому ви сьогодні бачили оптимальний состав, який у нас є. Все ребята в хорошей кондиции и, в принципе, готовы к началу турнира.